більш-менш бачу. Привіт, привіт. Якщо говорити про той фільм, який був перед перервою, я не бачила його повністю, але я вітаю всіх, хто зробив цей фільм. А якщо йдеться про моє особисте життя, то я провела на майданчику кіно дуже багато днів. І що цікаве, в нас всі смартфони позабирали, поклали в великий конверт, і потім, коли ми вже закінчили зйомки, то нам віддали. Ви знаєте, це чудовий досвід не мати смартфона, не отримувати повідомлень, не знати, що там десь відбувається, може, не впродовж 32 днів, але, може, у вас буде можливість відпочити на вихідні, відпочити і чудові наслідки. А тепер давайте про тіло поговоримо. Воно на одне літо чи на багато літ? В мені 28 років, і половину свого життя я жила з моїм тілом у конфлікті. І ці конфлікти завжди були, завжди мають якийсь початок. І коли я питаю осіб, з якими я розмовляю на своєму інстаграмі, з якими я бачусь, зустрічаємося, і цей початковий такий момент, коли ми починаємо погано думати про своє тіло. І я питала тих, хто мене відслідковує, це був вік шкільний. І ви можете побачити декілька таких відповідей. 47 кілограмів я важила, мені було 9 років. Мама мені сказала, що я товста, як свиня, а мій однокласник сказав, що в мене живіт росте. Це коли ми починаємо погано думати про своє тіло, він стосується кожного з нас. Мені було колись 7 років, і я була після перша зустріч в медсестри шкільної. Зустрічі такі відбуваються? У вас так в школах і триває це? Підніміть руки, у кого це триває, ви по декілька осіб входите. А де по одній особі входять до медсестри? Це добре, що це змінюється, тому що я пішла з 4 дівчинами, і я дуже швидко виросла. Мій тато, його ріст, це 2 метри 5 сантиметрів. Я швидко дуже виросла, і я дуже швидко була дуже високою. Я коли закінчувала школу, не так, як ви, бо я ходила ще в гімназію, це інша система освіти, 12 років, 1,83 метри в мене ріст був. Отже, колись я пішла на першу зустріч з медсестрою, то я на 15 кілограмів більше важила, тому що я була вищою. І сьогодні, коли ми про це розмовляємо, це звучить абсолютно нормально. Ти ж була висока, отже, ти була важчою. Але я увійшла в кабінет медсестри, і вона сказала: «О, так яка велика штучка». І ви знаєте, мені це не дуже сподобалося. І, може, є тут серед нас такі особи, які хотіли б сказати про те, коли вони погано почували себе в своєму тілі. Якщо такі є, то прошу підняти руку, і я підійду до вас. І тому що дуже добре знати, що ми не самі, ми не наодинці один. Я вас не бачу. Тому що... Але хтось там вже підійшов з мікрофоном, правильно, я думаю? Тут дівчата. Дякую. Так. Мене звуть Майя. Я вчуся в ліцеї. В 6 класі, коли ми повернулися на тиждень, після карантину, коли була пандемія, то мій фізкультурник, я тоді мені скільки було, 11-12 років, він мені сказав:
а як ти потовстішала, виглядаєш як свиня. І взагалі почав говорити, що в мене буде погана оцінка, тому що я так розтовстіла, і видно, що я не тренувала. І такі речі почав говорити. І це був перший раз, коли я подумала погано про своє тіло. Мені дуже неприємно, що ти з таким зустрілася підходом, але це показує, які у нас стереотипи пов'язані з вагою тіла, тому що фізкультурник сказав, я не знаю, може ти дійсно була товстішою чи більшою, адже пандемія це була складним моментом, і ми все суспільство почало важити більше кілограми. Я важу 86 кілограмів і можу зробити шпагат або колесо. Хочете, покажу? Будь ласка. Отже, фізична активність і кілограми – це різні речі. Відкидаємо. Може, хтось ще є, хто хотів сказати? Є. І мене звуть Зуза. Мені 17 років, я б хотіла сказати, що більшість мого життя, перш ніж я пішла у 4 клас основної школи, я була худенькою, а потім потовстішала. Не говори потовстішала, говори, що в тебе більше кілограмів було. Єдиним рішенням є спортзал, я виглядаю як грецька богиня, і я дуже добре себе почуваю. І це найголовніше. Добрий день, мене звуть Зося, я в першому класі ліцею вчуся. Я пам'ятаю, коли мені було десь 9 років, я так думаю, я часто їздила з моєю двоюрідною сестрою на 2 роки старшою від мене, яка мені здається, що вона дуже красива і була, і є красивою. І коли мені було 9 років, то вона інколи говорила мені, яка вона товста, що вона некрасива. І через це я не звертала на себе увагу, а тому що вона мені здавалася пригарною. І я собі так думала, а яка ж я поганюча, якщо вона вважає, що вона некрасива. І це ти сказала про дбати про себе, доглядати за собою. І дуже часто в контексті цієї тематики, цієї презентації, то, що ми бачимо в соцмережах, у різних інфлюенсерок, це що означає дбати про себе, доглядати себе. Ми і інколи через зовнішність на це дивимося, а найважливіше – це поставити межу, це піти на психотерапію, а не зробити манікюр. Сьогодні, наприклад, в мене немає сили, немає бажання робити макіяж або зачіску зробити. Щось всередині, якийсь голос мені говорить – ні. Найважливіше, щоб ми про це пам'ятали, тому що дбати про себе, доглядати себе за собою – це різні виміри, не лише зовнішність. Мене звуть Наталія, я в 7 класі навчаюсь. Проблеми почалися десь всередині 6 класу. Всі зі мене сміялися, обзивали мене. І на продовженому дні мені було так погано, що я просто не знала, мене обзивали коровою, свинею. І їм було приємно, а я почувалася дуже погано. Це не добре, це не в тобі проблема, незалежно від того, яким чином ти виглядаєш чи скільки ти важиш кілограмів. Проблема – це в тій людині, яка порушує цю межу, цей кордон особистості. Для мене школа також була таким часом, коли я пішла займатися спортом.
І мені це сподобалося, але дуже часто чула, що я жирафа, що я дуже довготелеса. Але слухайте, я хочу вам ось що сказати і показати вам декілька прикладів, як діє, як функціонує світ, не тільки діджиталь світ. Показати декілька канонів, щоб вам було простіше йти по цьому світу, не зосереджуючись на вигляді свого тіла. Проблема – це не ти, це не я, це система таких шухлядок, куди вкладаємо ми стереотип, то ці тексти, які ми керуємо одне до одного, коли ми порівнюємо, коли ми не стоїмо на лінії старту в однаковій позиції, зовнішній вигляд звертають на це увагу, але це, ви знаєте, це краса, це щось, що ми виграємо в лотерею. Ну, я народилася донькою чоловіка, в який 2 метри 5 сантиметрів зросту. Ми на це не можемо впливати, і нас не повинно це дефініціювати як людей. Коли я готувалася до цієї презентації, я скролила різні реклами, статті про рекламу, які говорять про тіло і про підготовку тіла до канікул літніх. Хтось до мене рукою помахав. А, просто привітався зі мною хтось. Привіт, привіт. Ви мене з ритму вибили, так не робиться. І ще раз, реклами, які, метою яких є те, щоб покращити наше тіло перед канікулами, перед відпускою. І це передусім скерується до жінок, до дівчат. Дівчата, підніміть руку, хто відчуває на собі такий тиск, щоб треба було бути худшою, більш, щоб виглядати добре в купальному костюмі? Є руки підняті. А хлопці, якщо ви також так відчуваєте, то піднімайте руки догори. От, бачите. І я б хотіла вам навести 5 прикладів, які вам можуть допомогти посортувати ці теми. Завжди буде такий канон або течія, які ми не змогтимемо досягти без небезпечних поведінки, якихось там хірургічного втручання або операції. Це Мавританія в Африці. Там трендом або каноном для жінок є тіло дуже велике. Такі жінки вважаються більш привабливими для чоловіків. Статус, елемент, символ, що якщо у чоловіка така жінка, то означає, що він може утримати свою родину. Це країна, де молоді дівчата відправляються в табори, коли до них застосовується процес харчування 15 тисяч калорій за день для того, щоб їх тіло виглядало саме так. Другий приклад, чи наступний приклад – курча. Курча. Чому курча, chicken pills, тобто гормональні таблетки, які дають курчатам на Ямайці, в багатьох країнах, де розводять курчат. На Ямайці в 90-ті роки у жінок канон це був широкі стегна, бюст великий, вони приймали таблетки, які з гормонами, і які саме дають курчатам. І це викликало дуже велику кількість ракових пухлин. І от яким чином здобувають такі форми і таку фігуру. І останній приклад – Таїланд і чорні зуби. Я не знаю, чи ви знаєте, в Таїланді є такі місця,
де чорні зуби є елементом канону. Це щось, до чого прямують, втирають в зуби якісь приправи, якісь трави. Отже, висновок такий, ми можемо показати дуже багато прикладів тіл. Колись було топовим, що це не з тобою щось не гаразд. Наступна річ. Навіть якщо б ми так само і харчувалися, так само тренували в спортзалі, наші тіла будуть відрізнятися. Якщо б кожен з нас таким самим чином рухався і їв, наші тіла відрізнятимуться. У нас середовище, гени, можливості фінансові, ситуація пов'язана із здоров'ям, все різне. Тут багато факторів, що порівнювання. Я пам'ятаю, в школі були такі, ой, а вона весь час їсть чіпси з автоматичні, а вона така худенька, а в мене інакше. Саме йдеться про те, що наші тіла відрізняються, і варто про це пам'ятати, тому що якщо ми порівнюємо одне до одного, то тоді виникають комплекси передусім. Social media fake. Ви знаєте про це чудово, ви слухаєте про це, ви знаєте прекрасно і усвідомлюєте, як це відбувається. Я тільки можу сказати, як це виглядає з точки зору інфлюенсерки. В мене багато колег, які ретуш застосовують до своїх фотографій, говорять, що не застосовують ретушу. І ми бачимо картинку, малюнок, фотографію в соцмережах, і вам з одного боку хотілося б так виглядати, а з другого боку вам здається, що ви це ніколи цього не зможете. Наприклад, інфлюенсерка б'юти. І у нас бувають коучі персональні. І чому їх тіла так виглядають? Тому що вони постійно цим займаються. Вони весь час утримують форму. Ми часто порівнюємо себе до інших, і у нас з'являються комплекси. І ви знаєте прекрасно, чим це закінчується. Інше світло, інший ракурс, вбрання, фільтр. Появився недавно фільтр на TikTok-у, мені здається. Ще пам'ятаю, що зі мною не так погано. Отже, пам'ятайте про це, що це не нове, це було завжди. Тіло в ЗМІ було темою дуже популярною, дуже часто цю тему використовували. Наприклад, 99-й рік, Вікторія Бекхам, жінка, дружина футболіста, після своєї першої вагітності в британській програмі Кріс Еванс запросив її до себе на канапу, і він дістав вагу, і вона і спитав її: ти вже повернулася до своєї форми перед вагітністю? Так, звичайно, тоді давай зважся. І пам'ятайте, в мережах завжди говорили про тіло. І найважливіше мати почуття власної вартості, пам'ятати, що наше тіло – це наш дім, і робити все, щоб нас в цю пастку не схопили. І остання справа. Твоє тіло може набагато більше, а не тільки бути гарним. Якщо ви пам'ятаєте, як формувалося наше тіло, то ці елементи, різні елементи виконують різні функції. Наприклад, брови. Це брови не обов'язково мають бути рівненькими такими, щоб не були об'єднані посередині. Вони були, їх функція – це охороняти наші очі. Безумовно, ви можете фарбувати, але пам'ятаємо про те, що
наше тіло може набагато більше. І воно може бути не лише картинкою і оздобою. Це було передостатнє, а тепер останнє. Наше тіло буде змінюватися, і ми не можемо впливати на це. Можемо захворіти, може щось відбутися, у нас не буде часу на збалансоване харчування, дієту або рух. Пам'ятайте про те, що незалежно від того, як тіло змінюється і коли змінюється, ваша вартість, ваша цінність лишається в тому самому місці. Якщо у вас буде більше кілограмів, це не означає, що ви гірші люди. А якщо ви втратите кілограми, чи цілеспрямовано, чи ні, це також не змінює вас як людину. І я хочу підсумувати таким чином. Ваше тіло – це ваш дім. Ви не можете виїхати з нього, розстатися з ним, розлучитися. Ви можете його ремонтувати. Але подумайте про те, коли ви збираєтесь поміняти фасад, чи ваші рішення завжди є справжніми, чи вони викликані якимось думкою інших, і чи вони дійсно справжні, потрібні і корисні.